Фармадол. Забудь про головний біль. Ці 44 доби під постійною зливою куль і ракет на межі людських можливостей, попри втому та біль, вони утримували Донецький аеропорт. Відійшли лише тоді, коли від литовища нічого не залишилося. Для багатьох це було, знаєте, таке випробування себе, випробування на міць, на стійкість, на честь. Почалося 26 травня 2014-го. Ось ці відомі кадри, на яких співробітник СБУ, використовуючи власну магнітну карту, пускає бойовиків в адміністративну будівлю Донецького аеропорту. А це ті самі КАМАЗи, які підвезли на литовище першу партію російських спецпризначенців. Такий зашкод вже. КАМАЗ підбили ще 26 травня. Перший постріл здійснив наш снайпер. І вже за два дні українським захисникам вдалося вибити ворога з литовища. Цілодобово штурмувати аеропорт бойовики так званої ДНР, кадрові російські військові, спецпризначенці і найманці почали у вересні 2014-го. Перед підписанням Мінських угод гради, танки, зенітні установки українських воїнів обстрілювали з усіх видів озброєння. Чого ти такий чорний? Чорний, та сидим тут уже, оборону держимо. Основні будівлі на литовищі – старий і новий термінали та диспетчерська вежа. До ворога подати рукою. От зараз перед вами знаходиться башня, вона наша. Чуть-чуть правее здание – це пожарне. Охрана знаходиться у терористів. Безпечні місця були тільки несучі колони, але біля колон не було стін. Тому будь-де, де ти ходив в литовище, там не було безпечних місць, будь-куди прилітали кулі. Попри це, наші захисники неухильно, день за днем, тримали удар. Билися, як ідеально злагоджений механізм, розповідає Руслан Ярмолюк, журналіст ТСН і ведучий телеканалу 2+2, якому вдалося потрапити в Донецький аеропорт наприкінці жовтня. І наскільки це виглядало дуже комплексно і монолітно, і наскільки це все злагоджено відбувалося, кожен знав своє місце. А я по-другому, крім як братства, я це назвати не можу. Їхньою стійкістю захоплювався навіть ворог. Я не знаю, хто там сидить, але це не люди, це кіборги. Якось сказав один із бойовиків у розмові, яку вдалося перехопити. Відтоді кіборгами їх називають усі. Більшість із них – добровольці різного віку та професій. Хлопці дуже різні. Були і бізнесмени, дуже багато було будівельників, були навіть філологи, були айтішники. Також бачили людину, яка приїхала з Америки. Тобто теж українець, який вже там тривалий час проживав, він теж полишив родину. Роботи приїхав в країну захищати свою країну. Пулемётчик, пулемётчик. Привет. Поганяло в нього патріот, тому що він приїхав з Італії, жив там і приїхав сюди воювати за свою рідну Україну. Попри постійну небезпеку, відсутність сну, тепла та води, вони жартували. Як вам умови прожиття? Курорт. Екстрим-курорт. Лас-Вегас. І багато мріяли. Мрії, дуже багато мріяли. Вони дуже багато про це говорили. От закінчиться там війна, я побудую там свій будинок. Хтось хотів відкрити свою ферму. Всі повернемося відсюди живі. К сім'ям. Зима 14-15 років стала піком боїв за Донецький аеропорт. Втративши надію взяти неприступну цитадель у чесному бою, ворог підірвав перекриття. Бетон обвалився, ховаючи під собою українських захисників. 23 січня 2015-го останні вцілілі захисники вийшли з литовища. Аеропорт став таким символом незламності. Ми тоді змогли довести, що українці мають волю і мають стежі. Ніякої паніки, ніякої страху, навіть коли були поранені, коли були загиблі хлопці. Навпаки, було більше, знаєте, такої
ярості хотілося помсти за кожного вбитого свого товариша. За офіційними даними, за 8 місяців оборони загинув 101 службовець, поранені 440. Завдяки оборонцям ДАПу, які прийняли основний удар на себе, українська армія змогла закріпитися на стратегічних позиціях поблизу Донецька. Фактично це місце, де відбувалася постійна авторизація окупантів. Це місце, яке, на яке вони змушені були кидати свої резерви. Тобто замість того, що вони були кинути на, наприклад, на південний напрямок, якось там спецпризначенці, вони кидали на Донецький аеропорт, і ми їх успішно авторизовували. Битва за Донецький аеропорт стала символом незламності та мужності наших захисників, а ще цінним досвідом для нашої армії, яка навчилася давати бій навіть в екстремальних умовах. Улюблений сніданок з 1 плюс 1. Налякали. Доброго ранку, друзі. Щодня знову вдома. На 1 плюс 1 Україна. У нас тут життя. Рідна кухня, пічечка, духовка. З натхненними ведучими. Бути в курсі подій. Ще більше цікавих рубрик та ідей. Правильний початок вашого дня. Дивись сніданок з 1 плюс 1 щодня з 7 ранку. На 1 плюс 1 Україна.